Чемпіонат з футболу Ужгородського району стартував. Першими на поле вийшли команди юнаків ФК «Олімпік» Коритняни та команда «Коло» з Баранинців. Напружена гра, кілька штрафних із рахунком 2-1 перемогу здобули юнаки з Баранинців. Голова Федерації футболу Ужгородського району каже, команди показали гру на високому рівні. Якщо говорити в загальному про футбол в Ужгородському районі, то хочу вам сказати, що Федерація футболу Ужгородського району є кращою федерацією футболу в Україні, де була відзначена комплектом форми і нагородами. У нас найкращий розвиток інфраструктури, команда бере в другій лізі ФК «Минай», команди дитячо-юнацька бере на Україну, ДЮФЛ України, і багато юнаків займаються футболом. Хотілося б, щоб ще інфраструктура була набагато краще розвинута. А тим часом до гри готуються і дорослі футболісти. Обидві команди розраховують на перемогу. Ми плануємо, звісно, перемагати в кожному матчі, добиватися максимальних результатів у чемпіонаті. Звісно, як кожна команда, бажаємо перемогти чемпіонат. Хочемо показати як найкращу гру, бо це є як своєрідне футболі, є такий термін дербі. Між селами Коритняни і Баранинці завжди досить напружені, цікаві поєдинки. Ну, а ми зробимо все можливе, що від нас буде залежати, постараємося показати як найкращу гру, ну і нехай переможе сильніший. Вже в першому таймі лідерами поля стали футболісти ФК «Олімпік». Спортсмени тричі забили гол у ворота суперників. За грою спостерігав і нардеп Роберт Горват. Каже, тішиться, що на Ужгородщині є команди, які демонструють гідну гру. Можливо, хтось буде грати і в Барселоні потім, чи в Ліверпулі із закарпатських футболістів. Закарпатська школа футболу славиться, і вона була дуже сильною. Я думаю, що традиції збереглися, і ми постараємося представляти закарпатський футбол гідно і в українському чемпіонаті, але не все зразу, це процес. Ну і ФК «Баранинці» – команда зі стажем. Хлопці не вперше зустрічаються в поєдинку, натомість їх суперники, хоч і футболісти досвідчені, та в складі клубу тільки починають свою футбольну кар'єру. Створена нова команда «Олімпік Коритняни», яка включає в себе таку збірну з Ужгородського району. Це є спортсмени із Ужгорода, з Минаю, з Коритнян, з Часлівці, з Ратівців, з руських команд. Це така збірна, яка об'єднала в себе ігроків, і ми будемо намагатись розвиватися і здобувати очки, і рости в чемпіонаті. Також створена буде на днях дитяча юнацька футбольна школа, де абсолютно всі безкоштовно діти будуть могти можливість займатися спортом. Ну а в другому таймі гру відкрили футболісти з Баранинців. На перших хвилинах забили гол, однак рахунок вирівняти не вдалося. Тож у першому матчі чемпіонату з футболу Ужгородського району перемогу з рахунком 3-1 здобули новачки ФК «Олімпік» з Коритнян.